Доброго ранку всім, хто починає свій день разом з нами. На календарі четвер, 14 жовтня, і ми вриваємося у новий інформаційний ранок, адже вже підготували для вас порцію найсвіжіших новин. Тож я передаю слово моїй колезі Інні Набок, яка вже чекає вас у студії новин. Інно, вітаю тебе і розповідай, з якими новинами ми ж розпочинаємо цей четвер. Дар'я, дякую тобі і вітаю всіх глядачів першого ділового. Говорити о цій порі будемо про усе важливе, що відбувається в Україні та світі. Зокрема, розповім, чому Вищий антикорупційний суд постановив закрити скандальну справу «Роттердам Плюс» і чому в столиці відтермінували реконструкцію злітної смуги аеропорту «Київ». Маю інформацію і про те, що відбувається за межами нашої країни, а саме про те, що Австралія та ЄС хочуть поновити свої торгівельні переговори, які раніше відклали через скандал навколо скасованої угоди з Францією на 34 мільярди євро. Тож про усе це за мить. Слідчий суддя Вищого антикорупційного суду закінчила розгляд та відмовила у задоволенні скарг потерпілих та заявника на постанову прокурора САП про закриття кримінального провадження у справі «Роттердам Плюс». Вищий антикорсуд постановив закрити скандальну справу «Роттердам Плюс». Суд погодився з доводами адвокатів ДТЕК та позицією прокурора САП стосовно того, що кримінальне провадження йшло на кілька днів довше, ніж визначено кодексом. Та визнав відсутність претензій до формули «Роттердам Плюс» у частині нанесення державі збитків у 19 мільярдів гривень. Після цього справу буде розглядати апеляційна інстанція. Нагадаю, що формула «Роттердам Плюс» передбачала закладання ціни вугілля у порту Роттердам та транспортування звідти морем у порт Одеси. Далі вугілля нібито залізницею розвозилося по складах ТЕС. Однак, насправді ж, у 2016-2018 з Роттердаму в Україну було доставлено лише 5% вугілля, а решта транспортувалась з Донбасу. Тож детективи НАБУ оголосили підозри тодішньому керівництву НКРКП, а також топ-менеджменту ДТЕК. За оцінкою експертизи, врахування фіктивного транспортування вугілля призвело до багатомільярдних збитків. Переплата була закладена у вартість виробленої електроенергії для промислових та бюджетних споживачів і враховувалась у ціні всіх товарів та послуг в країні. Столичних чиновників підозрюють у службовій недбалості, внаслідок якої бюджет міста недоотримав понад 22 мільйони гривень за оренду закритого кінотеатру «Київ». Нагадаю, у квітні 2019 року у конкурсі на оренду кінотеатру виграла мережа «Сінема-центр» із ціною оренди у понад 2 мільйони 100 тисяч гривень на місяць. Але потім виявилося, кінотеатр не може працювати, доки у приміщенні не буде зроблено капітальний ремонт. Тож вже понад 2 роки кінотеатр закритий. Збитків на 22 мільйона гривень отримав столичний бюджет через проблемну оренду кінотеатру «Київ». У 2019-му приміщення кінотеатру тимчасово передали в приватні руки. За 7 тисяч квадратних метрів орендар платив трохи більше 2 мільйонів гривень, однак лише півроку. А потім підприємець попросив перевірити департамент комунальної власності Києва стан використання будівлі кінотеатру. Уже наступного дня комісія взялася за перевірку та створила акт, за яким орендар гроші за користування кінотеатром може не платити, бо нібито немає можливості повноцінно користуватися його площею. Потім з'ясувалося, що такий акт взагалі не передбачений законодавством та умовами оренди. І такі питання може вирішувати лише суд. Підписали документ директор КП «Київкінофільм» і керівник відділу департаменту комунальної власності Києва. Вони і нестимуть відповідальність за 22 мільйона гривень збитку, які отримала громада Києва. У кримінальному провадженні триває досудове слідство. Уже відомо, що за висновком експертизи приміщення кінотеатру «Київ» цілком придатне для експлуатації за цільовим призначенням – організації кінопоказів. Оренда кінотеатру має скандальну історію. Його 20 років орендувала компанія «Культурний центр кінотеатр «Київ» за 47 тисяч гривень щомісяця. У 2019-му у конкурсі на оренду кінотеатру виграла мережа «Сінема-центр», запропонувавши 2 мільйона 100 тисяч гривень на місяць. Зміна орендаря супроводжувалася блокуванням кінотеатру та акціями протесту. При цьому тоді ОКМДА пояснювали закриття кінотеатру не непридатністю приміщень, а намаганням запобігти незаконним пошкодженням, які, на їхню думку, могли зробити колишні орендатори.
Реконструкцію злітної смуги аеропорту Київ перенесли на рік. Роботи мають початися у 2023-му. Реконструкцію розпочнуть із руліжних доріжок. Тому Литовище працюватиме. Та уже 2024-го аеропорт повністю закриють на реконструкцію. Бюджет робіт може скласти від 2,5 мільярдів до 4 мільярдів гривень. Компанія, яка керує аеропортом, сподівається, що ці гроші виділить Київська міська рада як власник аеродрому в Жулянах. Як альтернативу фінансування оператор аеропорту називає сесію із залучення приватного інвестора. Міжнародний скандал, спровокований угодою АУКУС, нарешті затих. Австралія та Євросоюз поновили перемови про вільну торгівлю. Однак про повну довіру до Канбери поки не йдеться. Адже надто свіжий спогад про нехтування домовленостями із Францією. Тож про перебіг переговорів у наступному матеріалі. Австралія та Євросоюз поновили торговельні переговори, які раніше відкладали через скандал навколо скасованої угоди з Францією на 34 мільярди євро. Нині до Брюсселя прибув представник австралійського уряду, щоб лобіювати поновлення діалогу. Вважає, на тлі активізації Китаю та нарощення військової міці обстановка в Індо-Тихоокеанському регіоні змінилася. Відтак і його країна надала перевагу саме атомним підводним човнам британської та американської конструкції замість французьких дизельних. Ми розуміємо, що Франція розчарована нашим рішенням. Австралія прагне нині сісти за стіл переговорів і пропрацювати всі проблемні моменти, а заразом визначитися з подальшими кроками. Відколи ми підписали контракт про поставку субмарин, обставини дещо змінилися. Щойно стало відомо про зрив угоди, Брюссель у конфлікті з Канберрою підтримав Париж. Та в останні дні градус напруги послаб, і Франція повернула свого посла до Австралії. А Єврокомісія заявила, готова поновити діалог щодо угоди про вільну торгівлю. Втім, про повну довіру поки не йдеться. Довіра – це ще одна валюта, необхідна для торговельних операцій. І ми втратили чималу її кількість після того, як було створено блок «АУКУС». А США заявили, що постачатимуть Австралії підводні човни. Тому переговори відкидали. Адже окрім грошових питань, на часі захист споживачів, права працівників, охорона довкілля та зобов'язання щодо кліматичних змін і боротьби з ними. Та окрім вище зазначених, є й інші перепони на шляху угоди про вільну торгівлю між Євросоюзом і Австралією. Сторони не можуть домовитися про виноробство, сільськогосподарські стандарти і права тварин. Міжнародне енергетичне агентство закликає збільшувати інвестиції в альтернативну енергетику. Там кажуть, світ вже потерпає від паливної кризи, а надалі ситуація тільки погіршуватиметься. Про настрої міжнародних енергетиків – далі у сюжеті. Енергетичний перехід відбувається надто повільно. Відтак світ потерпатиме не лише від глобального потепління, а й від турбулентності паливних поставок. А тому варто вже зараз збільшувати інвестиції в альтернативну енергетику. З таким попередженням виступило Міжнародне енергетичне агентство. У щорічній доповіді, яку публікують за 2 тижні до відкриття кліматичної конференції ООН у Глазго, підкреслюють, нині світ рухається у новому напрямку. З'являється нова глобальна енергетична економіка, яка буде чистішою, безпечнішою, справедливішою та значно більш сучасною та стійкою. Утім, додають експерти, прогрес гальмують викопні види палива, адже 80% кінцевого споживання енергії припадає на нафту, вугілля і газ. А це 3/4 причин кліматичних змін і глобального потепління. Якщо від сьогодні уряди в повному обсязі виконають узяті на себе кліматичні зобов'язання, то у 2030-му глобальні викиди парникових газів скоротяться лише на 20%. Відтак, йдеться в доповіді, у найближчі 10 років інвестиції у декарбонізацію економіки слід потроїти. І на цьому це всі новини, але я нагадую, що наш діловий ранок триває, тож наразі передаю слово моїй колезі Дарії. Дарія, тобі слово. Дякую тобі, Інно. Далі продовжуємо діловий ранок. Зараз пропоную подивитися невеличкий діалог з надзвичайним і повноважним послом України в Швейцарській конфедерації Артемом Рибченком про те, як Швейцарія допомагає розвивати інвестиційну привабливість України, скільки Швейцарія інвестує в нашу державу і чому це співробітництво важливо насамперед для Сходу. Про це дізнаєтеся вже за декілька хвилин. Thank you.
Вітаю всіх. Сьогодні в рамках Міжнародного економічного форуму маємо інтерв'ю з надзвичайним і повноваженим послом України в Швейцарській конфедерації Артемом Рибченком. Пане Артеме, я вас вітаю. Доброго дня. Пане Артеме, я ж зазначу, що ви нещодавно були призначені президентом України Володимиром Зеленським ще за сумісництвом послом в Ліхтенштейні, з чим я вас, до речі, вітаю. Дуже дякую, дуже приємно. Я згадаю, що Швейцарія є однією з тих країн, які найбільше інвестують в Україну, зокрема щодо прямих інвестицій. Розкажіть, будь ласка, які галузі взагалі пріоритетніші, найпріоритетніші для Швейцарії? Це правда, Швейцарія входить в топ-четвірку прямих інвесторів в Україну станом на 1 січня 2021 року. Це близько 2,8 мільярдів доларів США. Сфери абсолютно різні, це і послуги, і товари. Зокрема, IT-сфера дуже цікава для швейцарської сторони. Але якщо говорити щодо продукції, постачаються дорогоцінні метали, постачаються продукція пов'язана пластик, папір, такі розхідні матеріали. Звичайно, дуже цікаво в Швейцарії і агронапрямок. Як ми кажемо, Ukraine is a brains and grains. Тому якраз оця сфера дуже цікава для швейцарської сторони, для України цікаво машинобудування і досвід саме швейцарський в цій сфері. Тому є постійний інтенсивний діалог. Для сприяння бізнесу було створено Україно-Швейцарську бізнес-асоціацію. Буквально 2 роки назад вона була зареєстрована в Швейцарській конфедерації і працює в 2 напрямках. Тобто це і для швейцарського бізнесу вихід на український ринок, так само як для українського бізнесмена сприяння в пошуку своїх контактів в Швейцарії, побудові своїх структур бізнесу. Якщо говорити про схід України, так як Швейцарія приймає активну участь, зокрема, щодо допомоги Сходу, зараз розглядається питання будівництва аеропорту, який з'єднає Схід, зокрема, Донецьк і Луганськ. Точка має бути це Маріуполь. Розкажіть, будь ласка, Швейцарія розглядає цей проект для вкладання в нашу державу? Станом на зараз відверто скажу, що зазначене питання не розглядалось. У нас є співпраця і плани в сфері інфраструктури в інших сферах, зокрема в залізниці. Вже йде конкретна переговорна процедура, було підписано меморандуми, були зустрічі на рівні президента України. Тому це більш така оптимістична галузь. Але враховуючи, що Швейцарія досить активно бере участь в Сході України, і зазначу, що це єдина країна, яка постачає гуманітарну допомогу по обидві лінії, по лінії розмежування. Тому цей напрямок і ця сфера цікава. Досвід швейцарський теж цікавий, ну і, звичайно, фінансування. Можливо, це питання буде розглядатися в рамках візиту віце-президента Швейцарії, міністра закордонних справ пана Касіса в кінці жовтня цього року в Україну. Він планує прибути з 2-денним візитом і, можливо, це питання буде на порядку денному. Якщо говорити про інвестиції, то зосереджуюся на капітальних інвестиціях, тому що це найбільш важливо для України. Розкажіть, будь ласка, детальніше, про які ще капітальні інвестиції може йтися зі сторони Швейцарії в Україну? Найближчим часом планується побудову великого заводу в сфері сантехніки, кераміки. Дана швейцарська компанія вже довгий період працює на українському ринку, саме виробництво, як для українського ринку, так і для експорту в Європу. Що ми можемо сказати? Це буде інвестиція близько 40 мільйонів, тобто вона підпадає навіть під новий закон про бізнес-нянь. Це насправді дуже позитивний сигнал і такі ініціативи сприяння бізнесу важливі. Тому будемо дивитись, наскільки інтенсивно буде цей закон працювати. Але що стосується безпосередньо локалізації і побудови заводу, то у нас дуже амбітні проекти і вони вже рухаються.
Щодо регіональної політики, про які ще можна говорити проекти, крім там сходу України? Насправді цікаво Швейцарії досвід України в сфері IT. І, зокрема, в частині Smart City було ряд делегацій ще до ковідного періоду в Швейцарії з українськими фахівцями. Були ряд зустрічей безпосередньо з мерами міст, з інституціями, які відповідають за Smart City. Тому, я думаю, саме напрямок Smart City з точки зору регіональної співпраці може бути цікавим двом країнам. Якщо говорити про цифровізацію, знаємо, що міністр цифрової трансформації пан Федоров заявляє, що насправді зараз великий акцент на цифровізацію, і більше того, рекордні кошти зараз будуть виділені на цю галузь. Розкажіть, будь ласка, яка може бути співпраця України та Швейцарії у цифровому напрямку? Насправді співпраця вже існує. Швейцарія активно підтримує ініціативи нашого нового створеного Міністерства цифрової трансформації. І віце-прем'єр-міністр Федоров також є головою української частини економічного комітету «Україна-Швейцарія». Це форма, коли раз на два роки збираються наші фахівці в сфері економіки з різних сфер. Це не тільки економіка безпосередня, але це і IT, і агронапрямок, енергетика. І обговорюється порядок денний. В цьому році планується вже 13-те засідання, безпосередньо на початку грудня в Києві. Що стосується IT-напрямку, повернусь до вашого питання. Швейцарія підтримує програму «Дія». І також нещодавно, в травні місяці, відбувся візит голови агенції з розвитку та співробітництва Швейцарської конфедерації пані Данці. Було підписано вже третій меморандум щодо співпраці. І мені було дуже приємно дивитись, коли була презентація вже наших продуктів в IT-сфері. І насправді швейцарські колеги визнали, що ми набагато попереду в цій сфері. На завершення, не можу вас не спитати про законопроект про олігархів. Знаємо, що зараз він був ухвалений у другому читанні. І питання в тому, що експерти багато кажуть про те, що буде складно тим самим олігархам відкрити рахунки за кордоном, так, купити нерухомість, там інвестувати в інших державах. Знаємо, що в Швейцарії вони теж люблять зберігати свої кошти. Як ви думаєте, це може відобразитися на їх можливостях? Справа в тому, що швейцарська фінансова система дуже, назвемо це, обережна. І вже станом на сьогодні будь-який новий клієнт проходить таку ретельну, глибоку перевірку. І це буде, напевно, якийсь вплив мати, якщо закон цей насправді буде прийнятий. Але не думаю, що кардинально щось зміниться. Зазначу, що система Швейцарії в цілому дуже приглядається до Європейського Союзу, хоч і не є країною-членом ЄС, але дуже багато рішень, зокрема щодо санкцій, також підтримуються в такому ж русі. Подивимося, можливо, це буде одною з тематикою в рамках Давоського саміту. Плануємо, що в цьому році він відбудеться, тому що, на жаль, минулий рік був локдаун. Тому подивимося. Можливо, це буде одна з тематик на майданчиках Ukraine House Davos або в іншому форматі. Також це питання, я впевнений, може бути розглянуто в рамках дуже амбітного, великого і важливого проєкту для України конференції щодо реформ в Україні, які планується. П'ята конференція відбудеться саме в Швейцарії, в місті Лугано, 4-5 липня. Вже розпочалася активна підготовка, вже були зустрічі двосторонні і візити до Швейцарії, тобто там логістичні питання, наповнення. І це також було одно з тематик, яку проговорювали президент Володимир Зеленський і віце-президент Швейцарії пан Касіс, який в наступному році буде виконувати функції президента в Вільнюсі в рамках цієї ж конференції реформ. Але дуже набагато амбітніше ми плануємо це все зробити в Лугано. Це буде п'ята ювілейна, це буде, сподіваємося, вже постковідний процес і період. Тому великий фокус саме на економіці буде і на бізнесу.
Дякую вам, пане Артеме, за це інтерв'ю. Дякую, що все настільки докладно розповіли. Рада, що були з нами. Дуже дякую. Я ж нагадаю, що мала розмову з надзвичайним і уповноваженим послом України в Швейцарській Конфедерації Артемом Рибченком. А я ж з вами прощаюся. До нових зустрічей. Які тільки речі люди не використовували в якості грошей, але, мабуть, найбільш незвичайною валютою в світі є кам'яні брили на острові Яп у Мікронезії – раї. Величезні кам'яні гроші розкидані всюди по острову. На них можна натрапити біля входу в готелі, на пляжах або в хащах тропічного лісу. У кожному селищі на острові є банк, де зберігаються надто важкі грошові одиниці, які не можна зрушити з місця. Оригінальну кам'яну валюту використовували на острові вже кілька століть, хоча ніхто достоменно не знає, звідки походить ця ідея. Але вона настільки прижилася місцевим, що й нині в обігу перебувають кам'яні гроші раї, найбільші з яких мають вагу 2 тони, а в діаметрі – до 3 метрів. А от вартість кам'яних монет завжди змінювалась, що протирічить поняттю західної економіки про стабільність валюти. Монети оцінюють за розміром, який може коливатися від 7 сантиметрів до 3 метрів в діаметрі. На вартість також впливають зовнішні якості каменю та навіть те, наскільки важко було його видобути зі скелі. Вартість монети так також залежить від того, кому її віддавати, в оплату і за що. На плівках там дійсно пан Медведчук постійно і говорить, і звертається. Пана Порошенка, звичайно, розмов там немає чомусь, але ми думаємо, що, можливо, десь вони є. Але якщо державну зраду вчинив пан Медведчук, то, звичайно, тут участь, спільна участь, звичайно, прослідковуються ознаки, що там є і Петро Олексійович Порошенко. Ну, так виходить по фабулі. Але чомусь про це поки ніхто не говорить. А ми ж повертаємося до студії «Ділового ранку». День тільки-но розпочався, а вже багато на різні економічні та бізнес-події в країні та світі. Тож, Інно, про що будемо говорити? Дар'я, традиційно у цій порі будемо говорити про все важливе, що відбувається в Україні та світі. Зокрема, зараз я хочу розпочати з інформації, яку вже має наша редакція, щодо скандального Євгена Мецгера. Адже маємо нові подробиці. Я знаю, що всі провідні українські ЗМІ останні кілька днів тільки про це й говорять, тож і я розкажу, що з'явилися нові подробиці після звільнення голови державного Укрексімбанку Євгена Мецгера. Фінустанова працює в штатному режимі. Негативних змін фінустановленого стану відпливу коштів не спостерігається. У цьому регулятор Нацбанк. Окрім того, там очікують оголошення конкурсу на посаду голови правління Укрексімбанку. А я ж нагадаю, що 11 жовтня наглядова рада банку звільнила голову правління Євгена Мецгера на підставі його заяви про зірвання трудового договору. А виконуючим обов'язки голови правління було призначено Сергія Єрмакова на строк не більше 6 місяців. І звільнення Мецгера було не несподіваним, воно супроводжувалося гучним скандалом. Нагадаю, Мецгера було відсторонено від виконання обов'язків після його нападу на журналістів в приміщенні банку, які брали в нього інтерв'ю. Йому було вручено підозри за перешкоджання журналістській діяльності та за утримування людей. Після цього він написав заяву на звільнення за власним бажанням. Ось така історія. Я думаю, що буде ще й продовження, і на що буде відбуватися далі, будемо слідкувати. Продовження буде обов'язково, і ми традиційно про все це будемо розповідати нашим глядачам. Зараз переходимо до наступних актуальних новин, адже нам є ще про що говорити, зокрема про те, що уряд подасть заявку в Міжнародне бюро виставок на участь у відборі на проведення всесвітньої виставки «Експо-2030». Місцем проведення уряд планує, до речі, зробити Одесу. Для цього одеській міськдержадміністрації було навіть вже доручено забезпечити та сплату реєстраційного внеску до бюро і підготувати відповідні документи. А я ж нагадаю, Інно, що Україна витратила на будівництво павільйону для виставки «Експо-2020» у Дубаї понад 300 мільйонів гривень. І ця виставка відбулася цьогоріч, мала б відбутися цьогоріч, хоча є все ж таки її перенесли через карантин. Багато таких подій насправді перенесли.
І це не виключення. І, до речі, не тільки карантин тут відзначився, є ще одна така негативна риса у всій цій історії. Зараз трохи про неї, адже тут теж, на жаль, не обійшлося без неприємностей. Адже на фінансування виставки виділили 69,5 мільйонів гривень, тобто в п'ятеро менше, ніж потрібно. Тож держпідприємство «Експо-2020» тепер боржник і завинило трохи менше 30 мільйонів. Ось так от. А я ще перейду до більш такої серйозної теми – це вирубка лісів. Польща відновила вирубку Біловайської пущі, незважаючи на постанову суду Євросоюзу. І гектари лісу на кордоні Польщі та Білорусі продовжують знищувати. Тим часом влада Польщі говорить, що дерева знищують через поширення жука-короїда. Проте екологи переконані, що такі роботи не мають нічого спільного із захистом природи і закликають негайно припинити вирубку лісу. Бач, Польща, як то кажуть, недалеко відійшла від України, тому що в нашій державі, мені здається, просто такий безпорядок з цим питанням. Але в Польщі не краще. Так, дійсно, ситуація така, і мені здається, тут дуже добре прослідковується ця народна приказка, добре там, де нас немає. Тому що ми звикли говорити про те, що начебто десь краще, але виявляється, там теж є свої проблеми. І мені, до речі, є що додати. Я знаю, що триває, до речі, вся ця історія ще з 2016-го. І хоча вже через два роки, а саме у 2018-му Європейський суд у Люксембурзі назвав знищення лісу незаконним, Польща таке все одно робила, як то кажуть, по-своєму. Ну ось і у 2021-му вже Єврокомісія закликала таке Варшаву дотримуватися рішення суду, але, як бачимо, марно. А я ж перейду до космічних новин. Зокрема, космічна компанія Стіва Возняка «Приватір Спейс» шукатиме сміття на орбіті. І для цього у космос будуть запускати супутники. Перші планують запустити вже наступного року. Його друкуватимуть на SD-принтері і обладнають 12 камерами. До речі, прибрати навколоземну орбіту потрібно давно, як виявилося, адже космос постійно поповнюється сміттям. Це залишки ракет, це зламані супутники, і відсліджувати їхній рух дуже важко. І ці уламки можуть потрапляти у космічні кораблі на орбіті, ось навіть так. А я ж додам, такі випадки вже були. Цього року космічне сміття пошкодило обладнання на МКС. На цьому поки що все. Це всі оперативні новини на цю хвилину, але наш діловий ранок триває і далі. Наша колега Анна Кошман буде з'ясовувати, які ж головні причини нинішньої інфляції, чому вона зросла на 11% та чи є підстави для подальшого зростання, які фактори чинять найбільше тиск на це. Про це вона дізнається у заступниці міністра юстиції Олени Висоцької, тож не перемикайте, тому що діловий ранок триває. «14 жовтня 1851 рік. В Англії засновано інформаційне агентство Рейтер – The Reuters Telegram Company. Основу інформаційних повідомлень нової компанії склали комерційні новини. Агентство розширювало теми, які потрапляли в сферу його інтересів, і незабаром завоювало репутацію самого оперативного новинного агрегатора. Bloomberg, Dow Jones та Рейтер – це три провідних постачальники фінансової інформації для професійних учасників фінансових ринків в світі. 1947 рік. Американський льотчик-випробувач Чарльз Єгер став першою людиною, яка перевищила швидкість звуку на літаку в керованому горизонтальному польоті. Завдяки ньому людство увійшло в еру надзвукових швидкостей. 1969 рік. У Великобританії для розрахунків була випущена семикутна 50-пенсова монета замість банкноти в 10 шилінгів. Це була знакова фінансова подія в житті країни і один з перших кроків переходу на десятичну грошову систему, яка була остаточно введена в 1971 році. 1974 рік. У Києві відкрито Республіканський будинок кіно. Будинок кіно – одне з небагатьох місць в Україні, де можна побачити молоде експериментальне кіно від українських авторів-початківців. Цьому сприяє професійне обладнання і те, що одразу можуть працювати 4 зали – від 50 до 1000 місць.
Вітаємо вас в нашій студії. Вітаю. Одна із доволі амбітних цілей Міністерства юстиції, ще рік тому оголошувалось таке завдання, це провести до в'язниці бізнес. Тут є якісь певні успіхи? Ви знаєте, ну, бізнес безпосередньо до цієї тематики ми залучили шляхом приватизації. Це вже і увагу бізнесу до своїх об'єктів, і взагалі на нашу систему вже споглядає бізнес як на перспективну розвиваючу таку структуру. Але ми не досягли ще мети, ми в роботі для того, щоб залучити засуджених до праці, от в цьому полягає суть, ми з вами всі працюємо так. І всі себе утримуємо. Тому для нас дуже несправедливо, що у в'язниці люди можуть собі дозволяти не працювати і при цьому вимагати належне утримання. Тому для того, щоб цей таку несправедливість суспільну подолати, ми ініціюємо цей проект як залучення бізнесу. Це має бути прозорі, відкриті, нормальні умови для бізнесу. Ми така, знаєте, такий майданчик виробничий можемо бути, але для цього потрібно попрацювати з мотивацією засуджених. Вони не горять бажанням насправді, ну, всі 100% працювати. Ну, це зрозуміло. У нас існує така тема, як субкультура, звичаї і таке інше. З цим потрібно ще попрацювати. Але якщо ми будемо залучати бізнес, який готовий оплачувати заробітну плату нормальну, мотивувати співробітників. Ми, як міністерство, взяли на себе таку відповідальність, взяли на роботу засуджену до довічного позбавлення волі працівницю, щоб показати всьому бізнесу, що ми готові до цих. Це надзвичайно складний процес, але ми це реалізували на своєму прикладі. І робота в тюрмі, вона у нас викликає асоціації завжди важкої праці. Насправді, зараз розвивається інтернет-спілкування і професія, роботодавець зараз зі своїми працівниками може і не зустрічатись. Світ, ну, розвинутий так, до цього. Так. Тому наша задача розвинути в'язниці до такого стану, щоб більше інтелектуальні професії могли розвиватися. Серед засуджених є перекладачі, ну, тобто люди, юристи, фінансисти, які можуть робити онлайн, і нам потрібно от залучити їх до роботи. Ми з вами як суспільство насправді отримуємо безпеку, тому що люди, які відбували покарання у в'язниці і в цей час працювали, вони точно не такі небезпечні, як ті, хто 5 років, можливо, планував наступні злочини або просто байдикував. Тому акцент на безпеку суспільства, а тому робота в цьому зіграє ключову роль. Ну і бізнес, звичайно, також отримує свої прибутки, оскільки ми можемо стати таким майданчиком гарним. У нас є виробничі потужності, у нас є робоча сила. Ну, тобто питання тільки в реалізації проєкту. Але він в активній, початковій, чи все ж таки більш-менш вже в активній своїй фазі? Я вам анонсую, що наступний рік ми оголосимо рік, пов'язаний з працею засуджених. Ми багато проєктів, ми вже започаткували перший проєкт із прикладом взяти на роботу довічно засуджене. У нас цей рік ресоціалізації, роботи з корекційними програмами, з агресією людей, які в неволі, і таке інше. Дуже багато такої специфічної роботи. А ось наступний рік ми присвятимо тим, що будемо думати над мотивацією. Мотивація бізнесу, щоб з нами співпрацювати, мотивація засуджених, щоб якісно і чесно працювати на бізнес навіть у в'язниці. Якісь вже конкретні кроки ви знаєте, які будуть зроблені наступного року у зв'язку із цим проєктом? Ну, я, по-перше, буду публічно запрошувати бізнес на відкриті переговори, форуми, відкриті круглі столи для того, щоб оговорити, ну, які бачить бізнес від нас проблеми, да, що ми маємо реалізувати і вирішити. Ну і, звичайно, будемо думати з експертним середовищем, все-таки, хто займається кримінальним виконанням кримінальних покарань, над тим, як запровадити сучасну мотивацію, тому що в нашій країні по законодавству засуджений не зобов'язаний працювати. От ми з вами зобов'язані. Працюємо. Ну, щоб себе утримати. Засуджений – ні. З одного боку, це абсолютно цивілізований підхід європейський, але питання, що маємо продумати мотиваційні всі такі пакет мотиваційних чинників, які у нас запрацюють, і багата кількість, 30 тисяч, у нас ціла армія засуджених,
які більшість з них сьогодні не працюють. Тому це проблема. І ми почнемо з переговорів, з конструкції, звичайно, з пілотних проєктів наточково на тих чи інших наших підприємствах. Але я думаю, що за рік ми вийдемо на новий рівень і зможемо поговорити про результати в кінці наступного року. З'явиться спеціальна в'язниця наступного року. Є така інформація, де ізолюють так званих злодіїв у законі. Цікаво дуже взагалі, як таке рішення з'явилося, в чому його необхідність. От можете тут також розказати, це будуть якісь VIP-камери, VIP-в'язниця, географічне розташування, скільки вона буде коштувати, от про цей проєкт. Ми не все насправді можемо коментувати в публічному просторі про цей проєкт. Злодії в законі – це дуже специфічні… Як розрізнятимете, до речі? Є стаття в Кримінальному кодексі, розрізняти дуже просто. Це вирок суду за конкретною статтею. Але питання в тому, що до них застосування такої окремих умов не полягає в тому, щоб створити їм комфортні умови. Давайте не плутати. Ми маємо створити нормальні і безпечні умови для нашого персоналу, які працюють з цією категорією засуджених. Це все, що я можу насправді говорити. Тобто засоби, технічні засоби охорони, технічні засоби захисту – на це акцент. Це не VIP-умови, не плутайте з нашими іншими важливими ініціативами, це не про це. Зрозуміло, дуже цікаво. Я думаю, що це все ж таки… позитивного кінця свого воно цей проєкт буде. Скажіть, будь ласка, пані Олена, і у підсумку нашої програми хотілося поговорити ще про декілька міфів, щоб їх вже розвіяти навколо приватизації, зокрема, ми говоримо зараз про в'язниці і загалом. Наприклад, існують такі, я попрошу вас, якщо можна, коротко по кожному пункту сказати. Отже, в основному, що говорять, критикують, всі тюрми розпродасте, не буде куди саджати. Другий, продасте за безцінь державне майно і своїм. Третій, вам би все продати, самі нічого не побудували. Четвертий, результативний аукціон – це випадковість, а не результативний – це невдача, провал Мін'юсту. І п'ятий, приватизації – це дуже складно, якщо немає виходів на владу, нереально виграти. Велика пострадянська інфраструктура в'язнична дозволяє скорочувати і оптимізовувати в'язниці і при цьому мати ще вільні місця у в'язницях. Проблематика існує в Україні тільки зі слідчими ізоляторами. Їх дійсно не вистачає. Тому 109 працюючих установ – це статистика, яка говорить про те, що у нас достатньо діючих працюючих в'язниць, в яких будуть розміщені люди, які будуть засуджені до позбавлення волі. Продасте за безцінь державне майно і своїм? Так, зрозуміло, так завжди було в країні. І приватизація – це такий відносно новий сучасний інструмент, який країна започатковує. Тому я розумію і ці міфи, але ми настільки відкриті і прозорі робимо кожен наш крок. Тому за безцінь 200, 300 або 500 мільйонів, за які по факту продались, це далеко не безцінь. Долучайтесь, у кого є кошти більше і хто готовий до придбання на наших лотів. Ми всіх запрошуємо, тому це точно міф. Наші об'єкти оцінені нормально, не за безцінь. Тобто навіть нас більше звинувачують, що, можливо, навіть надто дорого, тому не продається. Але я думаю, що це нормально, просто кожен об'єкт шукає свого покупця. Все продати, а самі ж нічого не побудували. Такий закид також є. Так, але перед тим, будувати без фінансувань взагалі, в принципі, неможливо. А не підтримувати систему в стані, а не ремонтувати її, ані будувати нову інфраструктуру. Неможливо. І ми, ті менеджери, які говоримо про те, що ми не просимо кошти з інших важливих сфер життя, а знаходимо механізм. 70% коштів, які надійдуть від приватизації, будуть вкладені в нову інфраструктуру. Ми побудуємо сучасну інфраструктуру. Це питання безпеки нашої з вами, це питання умов утримання людей, і Європейського суду, і питання умов праці нашого персоналу. Успішний аукціон – це випадковість, неуспішний, невдача, провал Мін'юсту. Так, це нормально. До успіху відносяться як до норми, а до затримки або невдалого першого-другого аукціону – як до проблеми. Ми спокійно йдемо далі і працюємо далі, тому ми вже розкривали цю тему, що це… дорогі об'єкти і великі інвестиції потім, тому для інвесторів потрібен час, щоб прийняти правильні, зважені рішення. І останнє, що дуже складно приватизувати, якщо немає виходу на владу.
Так, ну це нам дуже повезло з нашим партнером. Фонд державного майна безпосередньо займається приватизацією. Вони зараз дуже відкриті, в них є електронний майданчик, який зручний в користуванні. Кожен інвестор при бажанні, кожна людина насправді може зайти на privatization.gov.ua і подивитись, комусь сподобається якийсь гараж, комусь в'язниця, комусь завод або пароход. Я шуткую так завжди. Тому ні, це не складно. Це міф, що це складно і неможливо, і потрібно мати великий штат юристів для цієї процедури. Це не просто. Я це розумію, що це не просто, але великі інвестори точно зможуть, по-перше, побачити всю необхідну інформацію, зважити рішення, і потім не так складно це супроводжувати, щоб дійти до результату. Якщо виникають питання, Фонд державного майна, його кожне регіональне відділення готове консультувати. Тобто ми навіть не просимо звертатись до нас, щоб не було якихось звинувачень в тому, що ми про щось домовляємось. Беріть інформацію на сайті або телефонуйте в Фонд державного майна, вас проконсультують. Зрозуміло, я щиро вдячна вам за роз'яснення цієї теми. Дуже цікава бесіда, пані Олена, дуже дякую. Нагадаю, що сьогодні наша гостя – це Олена Висоцька, заступниця міністра юстиції. На цьому поки що все, але не перемикайте, залишайтеся надалі з першим діловим, аби завжди знати більше. Понад 125 років ці кристали виблискують як діаманти. І про них чули навіть ті, хто не цікавиться прикрасами. Камінчики родом з Австрії настільки популярні, що їхню назву присвоюють і звичайним стразам, і фіантам, і всьому блискучому камінню у прикрасах або на одязі. Візуально відрізнити кристал легендарної австрійської компанії від діаманта навряд чи вийде. А от секрет його полягає у ціні. Тож головною метою створення діамантів для всіх є вартість, яку може дозволити собі кожен. А ви вигадав їх Даніель Сваровський. Маючи навички інженера і талант, у 1892 році він створив креслення і власноруч зібрав машину для обробки кришталю. А вже у 1895 році ці інноваційні технології вдалося реалізуватися в компанії разом з братом Францем Вайсом та інвестором Армандом Косом. Сьогодні кристали Сваровські – це не дорогоцінні камені, а синтетичний кришталь або кришталеве скло. У цих камінчиків немає кристалічної решітки, як у природнього кришталю, а секрет неймовірного блиску – в ідеальному огранюванні, відсутності сколів, помутнінь і різних дефектів. Тому блиск кристалів і фіантів легендарної компанії сміливо конкурує з діамантовим сяйвом. Добрий ранок усім, хто прокидається разом з нами і планує свій день саме з першим діловим. Ми вже підготували чергову порцію новин, адже у сучасному світі інформація – це чи не найбільша цінність. Інно, що ж ти новенького нам підготувала на цю хвилину? Дар'я, традиційно саме у цій порі будемо говорити про найважливіше. Зокрема, хочу також розповісти про те, що знову повертаємося до певних карантинних обмежень. Знаю, що останні 2 роки ми вже звикли до того, що живемо в такому напруженому взагалі масковому часі. Світі. Масковому світі, в масковому режимі. І невпинно зростає захворюваність на коронавірус. І саме через це знову Херсонська область потрапила до червоної зони епідеміологічної небезпеки. Як мінімум, ще 4 регіони України близькі до переходу на цей рівень. І, до речі, найвищий ризик сьогодні у Донецької, Житомирської, Харківської та Сумської областей.
Я ж нагадаю, Інно, що про це повідомили саме у Міністерстві охорони здоров'я і нагадали, що у червоній зоні забороняється робота кафе, ресторанів, кінотеатрів, ринків та фітнес-центрів. Проведення масових заходів також підпадає під заборону. Заклади освіти переходять на дистанційне навчання, однак ці обмеження не діють, якщо 100% відвідувачів, персоналу та викладачів вакциновані. Ти знаєш, я чула таке, Інно, що взагалі в наступному місяці нас закриють і ситуація буде досить жорстка для всіх, і для бізнесу, і для соціальної сфери. Ти щось про це чула? Ці розмови точаться вже останніх 2 тижні так точно, бо більше я знаю, що саме середній і малий бізнес зараз дуже занепокоєні, адже там питання постало таким чином, що або потрібно вакцинувати майже 100% всіх співробітників для того, щоб в подальшому працювати, або доведеться там заклад, установу, фірму закривати. І зараз активно дуже точиться дискусія у суспільстві, тому що всі ж поділилися зараз на 2 ворожих табори. Так. Ми за, ми проти. Тому будемо тільки спостерігати, як це буде далі, але те, що ось ці карантинні обмеження все ж таки дають людям певні якісь такі незрозуміння, це точно. І отже, також відомо, що мешканці червоної зони, вони навіть не зможуть їздити в інші регіони без документів про повний курс вакцинації, негативного тесту на коронавірус або довідки про одужання від COVID. От маємо те, що маємо. Багато тобто, знову, проблем. Знову ж таки, ми говоримо про те, що хочеш чи не хочеш, але повинен все ж таки, мабуть, вакцинуватися. І будемо спостерігати, як буде далі розвиватися ситуація. Зараз, до речі, перейдемо до іншої важливої новини. Володимир Зеленський підписав закон про підтримку молодих фермерів. На допомогу від держави можуть розраховувати фермерські господарства, яке менше 3 років. Цікава інформація, це дуже важливо. До речі, фермери це чекали довгий час, і я ж зазначу, що гроші на це мають закладатися у бюджеті, але й влада на місцях теж може підтримувати молодих фермерів за бажанням. Загалом чіткий перелік підприємців, які можуть розраховувати на підтримку у Кабінеті міністрів, вже є. Але я додам, що не лише молодим господарствам держава обіцяє допомогу. Підприємцям зі статусом сімейних фермерських господарств держава надає додаткову підтримку, зокрема на сплату ЄСВ. Тож вже декілька років точилася ця ситуація з підтримкою фермерів, і ми почули результат саме від президента. Я вважаю, що це така досить важлива новина. І для ранку це дуже позитивна новина. Повинні ж бути і хороші новини, бо не карантином єдиним. Хочеться якось налаштовувати нашого глядача на позитив. До речі, Дашо, маємо і новини про нас, журналістів. О, про що йдеться? Сподіваюсь, що хороші новини. Безумовно, хороші новини, а йдеться про те, що Фейсбук посилить захист журналістів. Вважатиме їх, тобто нас, вимушеними громадськими діячами. Ми знаємо, що Фейсбук відслідковує усі публічні обговорення і коментарі в соцмережі і по-різному захищає права публічних і приватних осіб у коментарях. Так от, тепер журналісти вважатимуть публічними людьми і захищатимуть їх від переслідувань і навіть залякувань. Давно треба було. Я додам, що тобто, якщо хтось закликає, наприклад, до смерті журналіста чи до насильства проти нього, це вже порушує правила Фейсбук. Я правильно тебе розумію? Так, абсолютно правильно, бо більше таку інформацію соціальна мережа повинна видаляти. Ага, навіть так. Навіть так. І я думаю, що це теж дуже добре. Я тобі скажу, тому що такий бардак зараз відбувається у журналістській спільноті, взагалі у Фейсбуку, тому треба це вирішувати. А тепер від соціальних мереж до Голлівуду. Адже у Голлівуді назріває страйк. На наступному тижні знімальні групи збираються влаштувати найбільшу забастовку за останні десятиліття, що може, до речі, зупинити багатомільярдну індустрію. Ви тільки уявіть, працівники вимагають від студії виконання вимог щодо поліпшення умов праці. Ось так. Ого. І Міжнародний альянс працівників театральної сцени, який представляє 60 тисяч працівників кіно і телебачення, протягом декількох місяців вів переговори з представниками Disney, Warner і Netflix. Альянс вимагав скорочення робочого часу, підвищення зарплат та більш тривалих перерв між змінами. Але голівудські студії проігнорували їхні вимоги. Бачиш? Не тільки звичайні працівники вимагають покращення своїх робочих умов, але навіть в Голлівуді. Чесно кажучи, я не очікувала, що така ситуація. Тим не менше, в альянсі зазначили, що дали визначити керівникам студії крайній термін для прийняття рішення. Це початок наступного тижня. Якщо ж сторонам не вдасться домовитися і знайти якийсь компроміс, це стане першим загальнонаціональним рухом в історії працівників театральної сцени. Що ж, на цьому поки що все. Сподіваюся, наші глядачі дізналися багато нового та важливого. Але щоб інформаційна картина цього ранку була ще більш повною, пропоную подивитися актуальну ситуацію щодо ринку валют.
це все станом на цю хвилину, але я нагадую, що наш діловий ранок триває і нашій редакції ще є чим вас здивувати, тож... Не перемикайте, перший діловий, до зустрічі!